Мальовнича природа, гірські пейзажі, музейний комплекс «Бункер лінії Арпада» на Воловеччині є чим привабити туристів. Та от добратися проблематично. До прикладу, дорога між селами Верхня Грабівниця та Підполозя – суцільні ями. То є катастрофа для народу. Де гроші діваються? Ну, держава гроші куди? Туристи йдуть. Їх для них треба зробити умови для туристів. Є ями, треба би дорогу покращити, поремонтувати. Туди, вверх, туди, які дороги, що не можна пройти. Велосипедом не можна пройти, а не. Файно. Видите, файно до збину. У Підполозянській сільській раді, до якої, крім власне Підполозя, відносяться села Верхня Грабівниця та Ялове, кажуть, населені пункти дотаційні, на ремонт доріг коштів немає. Зараз немає ніяких коштів на ремонт вулиць. У мене там 11 тисяч на рахунку по дорогах. Нічого не планується цього року робити. Про дороги у нас така найболючіша тема і найболючіша дорога – це Український перевал, село Підполозя, ця дорога. Там проїхати вже майже дуже-дуже важко. Зверталися до служби автомобільних доріг Закарпатської області, тому що вона знаходиться на їхньому балансі, але відповідь одна і та ж сама – постійно немає грошей. Не кращі дороги і у селищі Жданіїво. Тамтешні обурені, у окремі бічні вулички доїхати неможливо. І ніяк не можемо добитися, щоб нам ту дорогу. То вони не можуть, то ще якісь причини, і виділили вже гроші, а дорогу не строїли. Не знаю, обіцяли нам, що за 2 тижні побачимо. Ходили вже, жалілися на сільську раду, вже і гроші виділили, все, а роботи немає. Дуже тяжка дорога туди вверх. Коли ж полатають ями, Жданіївський селищний голова та секретар відмовилися коментувати. З одним із місцевих депутатів вдалося поспілкуватися. Треба зробити частково ямочний ремонт. Значить, я питання це піднімав на бюджетній комісії, і питання піднімав на сесії, і ми вирішили 200 тисяч виділити на ямковий ремонт дороги в Жданіїві. Коли розпочнуться ремонтні роботи у селищі, так само невідомо. Дороги вище села Жданіїво у жахливому стані. Тамтешні кажуть, їх руйнують лісовози. Можете проїхатися на 5 кілометрів вище, там взагалі нема дороги. Допустимо, я ветеран АТО, я трошки тим займаюся. Вище нашого села мости розраховані, допустимо, на 7 тонн. Там каміони лісом возять по 24 тонни, 25 тонн, що... самі знаєте, ситуація дуже критична. Воловеччина – туристичний край, але через жахливі дороги поїздки гостей стають одноразовими. Умови там, де ми живемо, то прекрасні. А дороги бажано кращі, щоб були. Тут розуміють, що діряві дороги – одна з перешкод для розвитку туризму. А це одна із статей надходжень у місцевий бюджет. Якби дорога була відладжена, то інфраструктура розвитку туризму була б набагато кращою. Люди би будували приватні садиби. Уже навіть 2 зараз побудовані, але не дуже вони то й мають туристів. Так. Будуть дороги, буде розвиток економіки нашої держави і нашого регіону, звичайно. Треба, щоб нам допомогла область, бо ми своїми силами тут не потягнемо ремонт таких доріг. Тому на останній сесії Воловецької райради депутати звернулися до голови ОДА вирішити питання фінансування ремонту доріг у Жданіївському напрямку.